Львів'янин Василь Іванчук допоміг збірній України здобути бронзову нагороду командного чемпіонату світу із шахів, що закінчився у китайському Нінбо. В останньому дев'ятому турі змагань наші співвітчизники зіграли в нічию із майбутнім чемпіоном збірною Азербайджану 2-2. Інші претенденти на бронзу – росіяни – поступилися Індії і залишились поза п'єдесталом. Іванчук зіграв на чемпіонаті 9 партій, 6 звів до нічиєї, у двох святкував перемогу і одного разу був слабшим за суперника. Програв у четвертому турі угорцеві Петеру Леко. Загалом українська команда набрала 12 очок.